Частина перша, альтер-его. Стогнучи, вибиваючи на рівні, неначе пульс перед реанімаційного сердечника ритм, потяг серед полуденної спеки суне на південь. Незважаючи на опущені рами закопчених вікон, у вагоні не продихнути. Навколо стоїть задуха того ж типу, коли люди стають геть байдужими до всього, окрім своїх мокрих сорочок та штанів, на яких стрімко розповзаються темні плями поту. За вікном гатять занитані полустанки з облупленими будівлями вокзалів і аборигенами, що цілісенький день товчаться поблизу платформ, намагаючись продати подорожнім усе, що багато їхній запилений край. Зазвичай всі полустанки багаті на те саме, на дешеве пиво дивних неіснуючих пивзаводів, ще дешевшу горілку, не менш відомих марок і чорною та червоною ікрою в 3-літрових баняках, яка, вочевидь, виготовляється із фарбованих силіконових кульок. Прибудами на святі вокзальної комерції здаються химерні карликові бабусі, що самі п'яти закутані в теплі картаті хустки з відбитком тисячоліть на своїх маленьких, неначе іграшкових, зморшкуватих личиках. Вони ніяково тиснуться у бабіч величних вгодованих продавців пива та горілки і тихенько пропонують розфасовані у відра сливи, абрикоси і персики. Потяг минає ще одну станцію і знову степ, покреслений випаленими лісосмугами. Інколи обрії ламають труби і корпуси якихось безіменних, загублених у степах виробництв. І починаю я гадати, що ж вони там виробляють, хто там працює і де ті робітники живуть, яке у них життя, що вони роблять увечері, коли відпрацьовують свою зміну, чи є у них родина, чи є у них діти, чи є врешті-решт хоч щось у цих степових, ніким не знаних адептів легкого, важкого і надважкого виробництва. А може там і немає ніяких робітників? Може це повністю автоматизовані заводи нового покоління, про які ще ніхто до пуття нічого не знає? Може там і не потрібні ніякі робітники в їхньому царстві скреготливого автоматичного залізяча, який саме чудово знає, що йому робити, і спокійно собі, без зайвих очей, виконує п'ятирічки за 2 роки. Може там навіть шкідливо перебувати людям? Посеред велетенських крокуючих кранів, наділених штучною свідомістю механічних токарів та обкатників, сліпучих зблисків, електродів зварки, зосереджених на своїй вічній зацикленій праці механізмів, які ревно оберігають спокій і розмірений ритм віддаленого виробництва, запущеного кільканадцять років тому і відразу ж потім всім забутого. Цікаво, що вони там могли б витворяти? Ці налаштовані на постійну працю велетенські всіма покинуті машини, може комбайни чи могутні гусичні трактори, або хоча б вантажівки-самоскиди, якими у сільській місцевості так люблять перевозити свіжий свинячий або кров'ячий гній? Та ні, навряд чи. Найпевніше, там клепають велетенських. Ні. Ні на що не схожих роботів, які покликані одного дня, коли їх набереться вдосталь, захопити владу і на кінчиках своїх швидкострільних шестидульних гармат нарешті принести нам довгоочікувану та все ще якусь ефемерну і недосяжну демократію, про яку ще й досі ніхто не може сказати нічого певного. Центральні вулиці міст починають стуготніти від титанового кроку могутніх мислячих бойових машин з пофарбованими у колір крові по груддям і лискучою зброєю, що націлена на адміністрацію генерального секретаря, Кабмін і Всесоюзну Раду. Може, кілька роботів шмальнуть по Верховному та Конституційному судах, а потім довершать розпочати те страхітливим механічним танцем перемоги, подрібнюючи і розтоптуючи на порох осередки правових вирішень будь-яких конфліктів. Танки і бронетранспортери внутрішніх регулярних військ жалібно скрегочуть, розтрощені багатотонними лапами і гусеницями бунтівних роботів.
солдати, спецназівці і міліціонери, не зробивши жодного пострілу, стрімголов розбігаються під'їздами і підворотцями. Здивоване населення, штовхаючись, юрмиться на вулицях, намагаючись не потрапити під лапи червоним механічним бунтівникам, які планомірно з ювелірною точністю розстрілюють групки опецькуватих людців, що вибігають з пошарпаних стін будівлі Всесоюзної Ради. Потім усі тіла розстріляних депутатів, міністрів, чиновників різного пошибу і іншої подібної погані вони стягують на центральну площу міста, де всіх заштовхують у величезну машину, яка найбільше скидається на лійку, пофарбовану у біло-червоні смуги. Потроху площу заповняє натовп. Люди мовчки стоять і витріщаються на безмовну діяльність велетенських роботів. Ось уже останній обмерок. Депутатів зникає в машині лійці, і вона починає гудіти та вібрувати. Роботи стоять колом, центром якого є машина. А їх обступив напрочуд тихий натовп, який знетемлено за всім спостерігає. Нарешті чудернацька смугаста лійка перестає вібрувати, і дзичати. З її вершечки виповзає телескопічний патрубок, і раптом з нього у небо, у блакитне літнє небо, б'є потужний кривавий струмінь, що на кількасот метрів висоті розпадається міріадами крапель. Червоняста тепла злива крові накриває собою всю площу. Довкола все червоне, і в небі, і на землі. А машина продовжує вивергати все нові і нові криваві салюти. Люди кричать від захвату і тягнуться руками до червоних небес, ловлячи гарячі краплі і розтираючи їх по обличчю. Хтось скаче на місці, хтось цілується, хтось обнімає всіх, до кого може дотягтись. Якийсь дідок закинув назад голову і відкрив рота, підставляючи обличчя кривавим краплям дощу, створеного з управлінського апарату. Час від часу його рот наповнюється червоною кров'ю, і тоді він її ковтає, радісно сміючись, наче дитина. Я знав, радіє він, я знав, що рано чи пізно це случиться, цей час настане, і ось він настав. Дідок складає сухі долоньки ковшиком, чекає, поки в них набереться достатньо кривавої жижі, і починає нею розтиратись. Кривавий дощ нової справедливості поступово вщухає. Вочевидь, машина випрацювала всіх депутатів та міністрів. Над велетенською площею запановує майже цілковита тиша. Стоять колом велетенські червоні. Роботи стоять порожня дощова машина. Стоять по щиколотки у крові червоні усміхнені люди. Все навколо, куди лише сягає око, червоне і красиве. Все навколо червоне, красиве і напрочуд справедливе. Воно все таке справедливе, величне і правильне, що від усвідомлення цього і захвату від цього починає різати очі і крутити у носі, і площа рябко хилиться кудись у бік, хилиться і скригоче, щось дзенькає, і один робот падає, інший збиває його з ніг, збитий, точиться на іншого. І невдовж всі велетенські автоматизовані повстанці зі скреготом валяться на бруківку. Майдан ще раз стуготнить і завмирає в оглушливій тиші. І поряд здригається востаннє і нарешті зупиняється. Я розплющую очі, виринаючи з нездорового денного марення. Ми стоїмо на якійсь черговій маленькій станції. Вечірнє сонце вже майже сховалось за невеличкою будівлею вокзалу, біля якої три огрядні тітки продають цигарки, пиво, грілку і беляші. Вагон сповнюється рухом звідусіль, з нижніх верхніх, тими, що над верхніми. І бокових полиць стрімко сипляться пасажири. Здебільшого це голі до пояса, напрочуд смугляві мужички у шльопках. Вони безкінченно веревочкою тягнуться вузьким проходом до виходу, дістаючи на ходу м'які пачки сигарок і прилаштовуючи цигарки за вуха. Деякі примудряються за кожним вухом вмістити по кілька цигарок, так що тепер їхні голови нагадують ракетні установки протиповітряної оборони. Я бачу крізь вікно, як на платформі
попід вагонами розгортається запекла торгівля, внаслідок якої мужички у шльопках невдовзі стягують до вагона пиво, біляші та горілку. Горілки стягуються найбільше. Потяг здригається і рушає. Ті, хто не встиг дістати з платформи, стрімголов прямо через вікна скуповують у якогось масивного бороданя пляшки з коньяком. Кожна пляшка коштує всього 1.5 карбованця, тому бородань спродує їх усі. Вже біжучий простягає у вікно останню пляшку і важко відсапуючись залишається на платформі, перераховуючи виторг. Обстановочка у вагоні змітно пожвавлюється. Тепер кожна плацкарта перетворюється на невеличкий міні-гендл. Відвідувачі якого люто налягають на горілку та пиво і заїдають всю цю розкіш біляшами. Вагоном швидко шириться спиртовий аромат, приплавлений прілим запахом біляшів. Кремезна провідниця мотається по вагону в обох напрямках, роздаючи постіль і час від часу зблискуючи золотим зубом. У кожній плацкарті їй наливають. Вона не відмовляється, тож зовсім скоро її руки втрачають колишню чітку стрімкість залізничного працівника, і вона врешті-решт причалює до якоїсь плацкарти і залишається там до самої ночі. Час від часу вагон, покочуючись на вибух її потужного рекоту, який чимось нагадує гудки маневрових потягів. З'являється мій сусід по плацкарті. Він також у шльопках, але, на відміну від усіх інших, він ще й у шкарпетках. Сусід примудрився доп'ясти 2 пляшки коньяку. Перекупив у сусідньому вагоні, каже він. Там взяли аж 10 пляшок і тепер не знаю, що з ними робити. А я от подумав, а що так, вещ по-любому пригодиться. Розповідає, що все це, і зблискуючи світлими, водянистими очима, сусід хвацько наповнює гранчаки коньяком. Мені навіть здається, що я бачу, як у гранчаках на дно осідає мутнувати осад чайної заварки. Проте я не маю можливості надто довго спостерігати за цим безперечно захоплюючим процесом. За знайомство, бурмоче сусіда і блискавично вихиляє свого гранчака. Я теж п'ю і горлянкою прокочується тугий колючий клубок, залишаючи по собі гидкий присмак спирту і дешевого чаю. Нормальний коньяк, да, нормальний, ти знаєш, а я-то, блін, переживав, тому що все до 1.5 рубля за пузир. Це, взагалі-то, дешево. І я от думав, що ми, може, бодяжний взяли, а ні, він нормальний, хороший ж, правда? Я мовчки киваю. Нормальний, мовляв, твій коньяк, нормальний. Така спиртова бодяга, від якої її багато випити, то можна її сліпнути і навіки зробитися недоумком, який тільки вміє, що пускати слину і сцяти в смугасті лікарняні штани, і на якому якийсь пекельний за відділенням захищатиме свою докторську, чи що вони там захищають на за цих беззахисних жертвах підпільної алкогольної промисловості. Звісно, я не кажу всього моєму щедрому сусідові, але ж все подумки вирішую з коньяком бути дуже обачнішим. Коли перша пляшка коньяку вже майже закінчується, у мого попутника остаточно розв'язується язик, і він у 10 чи 20 хвилин примудряється увіпхнути, здається, все своє життя, всю свою біографію новокрасмонокам'янського роботяги. Час уже не то, вкотре заводить він, блимаючи на мене своїми скаламученими червонястими очима у тьмяному вагонному освітленні. Час уже зовсім не те, що було раніше. Хоча ти знаєш, то багато хто бухтів, коли Горбачов став генсеком, мов повернення до кривавих 50-х, мов знову закручування гайок. І ото все таке, але ти знаєш, я за нього ось подивись. Порядок навів порядок всю цю бюрократичну шлоїбінь, заставив роботати, працювати заставив. От що зробив Брежнєв? От що він такого толкового зробив? Та ні чорта він не зробив, тільки випивку запретив, повирубав виноградники і ждав, коли страна вийде із застою.
А я тобі скажу так, якщо вирубувати виноградник і вешати собі ордена на піжмак, то країна так із застою і не вийде. Ні, а от Горбачов, я зразу поняв, мужик з головою, виноградники знову насадив, раз. У магазинах знову появилась водяра, пиво, і прошу замітити, без всяких там очередей і талонів, це два. Афганістан тепер як не крути наш, це три. Той до нього тільки бровами вміг шевелити і чіпляти собі ордени. А також розмазня, ще й п'ятно у тим на голові. От ти мені скажи, ну що то за генсек із п'ятном на голові? Чорті що не генсек. А от Горбачов зразу видно, молодой, енергійний, волоси ще не випали. Приказав пару ядерних бомб і усе. Вони наші, з потрохами, і ніяка Америка вже торгнуть не сміла. Тут, понімаєш, жорстче треба бути. Тут треба, щоб мужик був, а не бюрократична криса. Силовик при власті должен бути, іначе нічого не буде. Коли ми почали другу пляшку, я вже майже його не слухав. Це все, що я чув сотні разів. Я написав про це десятки статей, мені вже давно остоєбіли побідні прокламації. Я й сам по перервах вірив у зміни на краще, вірив, що наша велика могутня і така безладна батьківщина нарешті стала на правильний шлях. І ось ще трохи, ще зовсім трохи, і ми нарешті наведемо лад, що ми зможемо вихвалятись не лише найбільшим у світі арсеналом найсучасніших озброєнь. Але спочатку показові суди і процеси над правозахисниками.